мені служити банді Януковича. Припиніть поїти людей газом, гранатами стріляти. Припиніть вбивати і вбити мирних українських громадян. Я звертаюся до вас, міліціонери, Володимир Яворівський, народний депутат. Хіба ви не розумієте, скільки зараз тут людей? Якби вони хотіли, вони б змили вас із вашими касками, з вашими, значить, місцями, жилетами і демократами.